А кінця, що щоб щось потрібне, як оце, зараз я вимкну світло, як оце посуд. У мене, слава Богу, Сашуня забрала цей раз фотоапарат, все, у нас фотоапарат гарний, ми її купували, як вона була вже в старших класах. Мило навіщо, щоб воно пахло. Оце сервіс мені дарувала на день народження, такий гарний, так в коробці стоїть. Показати вам, ой, не хочеться ж доставати. Ну, ладно, зараз покажу. Що для вас не зробиш? Вона цей оставила дома. Вона каже, не потрібний. Отакий у нас фотоапарат, от така назва. І ось сервіс. Вже аж коробка поламалася. Дивіться, яка це краса. Ви подивіться, яка це краса. Це просто. Дивіться, які ці блюденця. Хто робить, не знаю. Це дуже давно мені дарували. Це мені Василь Михайлович дарував цей набор. Дивіться, і які чашечки. Це дуже так гарно, ніжно. Тут камінчики. Що воно таке? Що шкряба? Я Саші казаю, Сашунь, візьми з собою. Вона каже, мам, не надо мені це. В мене є чашки, не хочуть вони. Ну, дуже гарний. Так і стоятиме. Подивилася, закрила і все. Не розумію. Чуєте? Що таке тищить? Що воно? О, замовку. Знову. Цікаво прямо. Як цей сервіс взяла, щось почало якісь. Ні, все нормально. Так що закриваю. Ні, щось є. Ми, мабуть, якась муха, бо мухи оживають. Залізла під натяжний потолок десь і ото літає. Я так думаю, а що ще може бути? Зараз залізу тут, витру пил в цьому шкафчику, якщо вже я сюди полізла, бо нас тут дивіться, сама рушниця у нас в сейфі, а чехол тут валяється, розумієте? Зараз наведу порядок тут. Сасюнька отут стоїть, нема куди повісити фотографії. Ще помічник прийшов. Одні помічники. Тільки не кидай, а осторожно, там. Ні, Міню я трусила. Ого, який важкий дядько. Міню я трусила. Ой, фу, пилі, давай там оцю. Страшне пилі. Мішу я трусила, мав позавчора. Ага. Тому що, може, ще он бери, Діма подає. Щас. Якийсь кроль-заєць чи заєць-кроль. Коротше, якийсь гусь. І нема куди діти, викинуть, жалко. Це ж все таке дєтство. Де, Діма дає тобі кримську подушку. Це ковбаса, доктор. Ковбаса докторська. Оце одна моє штука. Із... Ні, це кримська. Це я привозила. То з Крима ота. А це твій. Помниш, це твій. Це мій, звісно, помню. Да. Та підожди, Діма, я ще це не потрусила. Подержи його там. Так вона ж хоче усі, на вулицю, усі давай. Забрати. Так всі вони, щоб не летіла. Ні, а це я заберу. Кого? Ну, це оставшися. Там пилю, знаєте, скільки вообще коров. Коротше, бабушка для всіх роботу знайде. Друге число, третє, неважно. Робота є робота. Кидала дудочку, він. Ну, це не годиться, так. А він. А зелена ж он, Дім. Де? Ось. Оцю. Бери туди відро і там, так. Да, з відром. Я ще кажу, а вона каже, не я. Ні. Та успокойся, ще ти лазиш по спині. Діма, зараз я дам тобі повугу. Покачаєш там. Покачаєш. Ні, ти постав відро на. Чи ти достаєш так, Дім? Наверх. Це просто ужас. Я ж кажу, що бабушка, тут вона ж одіялом не трусе і сіки пилі. Вона ж тільки... Ну, я такого ще скажу. Ой, тут так. Я не показувався. Ні, так кожен раз, Діма. Що тут не показувати? Кожен раз та така ні, пиль. У кожного таке. Звісно, в кожного. Це ж не тільки, що у нас таке. Да. Ну. Я тобі скажу, так. що якщо у нас таке, то я не знаю, що у кого, да. Що у кого яке. У тих, бо що... у нас бабушка Іра ловить листя, у нас горіх ріс. Діма. Такий самий, як і у сусідів. Тільки у сусідів по коліна було листя,
А у нас ни одного. Бо у нас бабушка Іра ловить їх на літу, як ніндзя. Да. Так а представь собі, ті, що писаки, що інтелігенти, що в них все чисто. Як тут бабушка, вона вже, навірно, скільки раз? Скільки раз ти? Тут три рази точно ти витирала вже в тому году. Да. Саня витирав. Да, да, да. Нехай вони приважають нас додому для інтелігентів. Діма, що? Вони питали, чого? Мені питання задавали. Чого я збирала жовті листя? І я кажу, хоч жовті, хоч які. Надо ж їх збирати, щоб... А я Сані, я своєму кажу. Якщо візьмемо, зберемо. На другий раз менше буде збирати. Синок. Дімочка, на віником там по хазяйськи, по трубах пройдися, навіть тряпку. Думаю, короче, це не для мене, хай займаються. Це не для мене, цирк. Ні, для мене це ні. Пиль стояла, хай вона стоїть до Пасхи. Я себе перевоспитала. А бабушка, а до Пасхи опять буде? Вона каже, ой, треба, там, наверное, ту гардину. Так, кажу, ми ж тільки стирали недавно, півгоду назад. Внучок, як ти вже здавався. У мене таке відчуття, коротше, знаєш, як будто хтось з дороги тут натрусив. А воно може з дороги і з вікна, Дім. Закрий, бо сквозняк. Закрий двері, бо там котел зараз затушить, то тоді буде. Закрий ти вікно, що ви мене закрили, хай бо хвилили. Ну там вікно відкрите, сквозняк, не хай. Закрий ти вікно. Не треба. Ой, який шумний, боже, який Дімка шумний у нас. Як, знаєте, глухомань тут. Он, бачите? Пакет приготував. З вещами прийшов. Ви думаєте, що прийшов? Помагати? Та ні, з вещами. Мама постирала. Мама кросову купав. Кросовки постирала йому хорошенько в машинці. Сухнуть. Кагорлай авторські права точно будуть. Музика, музика. Кого? Та щоб вони стояли. А де я взяв на карнізах пер? Да? Ну, бабушка руководит, как ставить. Каже, невесту став біля батьків. Бо спину, дама важна. Спину поламаєш. Так, Діма, в тебе ж намного оце все розпаляй по центру. А ти дожди, я її просто ж... А, сажай, о, сажай. Так, о, трошечки ближче. Куди, на... Ага, до того. До медведя? Медведя, ага. А кусо ж центр? Ну, це ти по центру дивися. Центр. І на тобі ще оцього, якось вимости його. Ось його? Ага. Сюди. Ей, ні, навіть наоборот. Чого? Бо його не видно буде. Я буду там ноги. Оце і все? Ага. Оце і все. Розположи його так. О, оце ти правильно зробив. Бачите. Ну, нічого, що ж. Це ж наша сімейна, як кажуть. Отдельно, це хорошо, отдельно. Ну, я не така, що прямо так відрізати і забути. Ні, я не можу. Може, це і неправильно, ну нічого. Я надію, що все, люди добрі кажуть, але все буде у вас хорошо, все буде хорошо. Трошки потерпіть, так що потерпимо, все буде нормально. Я кажу, що нічого, будемо довідати те, що є, разом. Зараз, вибачте, що... Саша мене теж без роботи. Ще не розчиталися за ту поїздку. Мама у мене на пенсії. І я оце щось заробляю. Оце ми живемо. Нічого страшного. Нічого страшного. Як кажуть, кубишки будемо трусити, да? Банки розгружати. Нехай вони відпочивають від наших грошей. Я шуткую, звісно. Ну нічого. Прорвемося. Це не саме страшне. Страшне те, що у нас відбувається в державі. Ось у нас сьогодні 2 січня. 29, 30, 31, 1, 2, у нас Україна вся червона, вся червона. Ви вночі чули, я просто прикинулася, а воно валає, навіть через пластику чути. Так що це саме головне, а те все остальне. Поборемо, як Шевченко казав, борітесь і поборемо. А вам гарного дня. Уже пішов календар, завтра вже 3 січня. Ви не забули передати показники? Я 31-го подала все.